Украины ни слава, ни воля, ще нам, братья украинцы, усмехнется доля. Звинуть наши вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Леся, будь ласка. Дорогі мої майданівці, пишаюся вами, тішуся вами, серце розривається від радості за наш український народ. І ви знаєте, особливу подяку хочу сказати нашим дівчатам і жінкам. Просто сьогодні в інтернеті я прочитала лист подяку усім тим, хто робить їжу, хто лікує, хто просто тут на Майдані чоловіків надихає своїм бойовим духом. Адже майданівська їжа непроста, вона вся пронизана духом свободи. І як пишуть там деякі хлопці, що до кожної клітинки доходить ця канапка, ця їжа. Тому дякую вам, дорогі жінки, дорогі дівчата, а для вас від мене пісня «Революція». Тепер ще таке, маємо номер телефону, якщо можете записати собі, я зараз пояснюю, в чому справа. Оскільки Янукович наганяє сюди багато людей на антиєвромайдан, бажано, щоб всі, хто нас чує, повідомляли на спільне бачення, на спільне ТВ, на телефон 063-403-2936 інформацію про пересування підозрілих автобусів з підозрілими такими людьми на підтримку антимайдану. Особливо, хто дивиться, працівники заправок, АЗС, ви, напевно, то будете більше бачити, особливим чином ви повідомляєте. Ще раз скажу телефон 063-403-2936, телефон спільно ТВ. Ще раз 063-403-2936.
Дуже будемо вдячні за інформацію, тому що потрібно володіти інформацією, яким чином і скільки наганяє людей Янукович тут до Києва. Яла прибила, дякую, що ви будете на Майдані. ФБ, тисячу і так далі. Насправді, тільки дурні і боягузи не признають своїх помилок. А помиляється кожна людина, це нормально. Ще раз повторюю інформацію. Хто би бачив якісь такі підозрілі персування антимайданівців, може кримінального виду часом, на автобусах, прошу подавати інформацію на телефон Спільно ТВ 063-403-2936. Пожалуйста, якщо хтось бачить підозрілі пересування автобусів з людьми кримінальної внешності в сторону Євромайдана, то передавайте на телефон Спільно ТВ 063-403-2936. Дякую, друзі. Ну, ви бачите, хто прийшов. Отаман Андрій Парубій! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Майдан, я би хотів, щоб нас так само, як зараз є тут на Майдані, так було всю ніч. Ця ніч, як і кожна попередня, буде напруженою, і тому нам необхідно, щоб на Майдані була велика кількість людей. І нам дуже важливо, щоб вночі, можливо, ви робили перезмінку, але вночі так само море людей, яке зараз на Майдані є, щоб було так само і вночі. І ще раз хочу вже днем привітати усіх Андріїв по усій Україні. Хай ангел-охоронець береже вас, захищає від цього злого і недоброго в цей день і в ту ніч, яка буде попереду. Дякую за привітання. Ще раз телефон наш, повторюю, 063-403-2936. 063-403-2936. Не 03, а 36. Дякую вам. Дякую вам. І тепер хочу зробити коротке оголошення. І справді дуже широко. Ще раз, 063. За привітання, за те, що ми разом є тут, і що я маю честь бути поруч з вами. 403-2936, телефон Спільно ТВ. Хто би бачив якісь підозрілі пересування, особливо облич кримінальної зовнішності, прошу повідомляти на цей телефон. Також завтра, ви знаєте, буде приїзд, буде концерт Вакарчука тут на Майдані. І тому ви знаєте про це, так? Ще раз телефон, Леся, ДНТ, 063-403-2936, не 03, а 36 останні дві цифри. 063-403-2936. Чи на під'їздах до Києва, чи в інших частинах, хто би бачив, в інших частинах України, що їдуть такі люди, то прошу повідомляти на цей номер телефону. Але я хочу вас попросити одну організаційну річ. Ми не ставимо більше немецьких на Майдані. До мене багато хто підходить з проханням.
Усі намети ми ставимо там, біля київської адміністрації. Зв'язок який з Жужас. Тобто зв'язок крім інтернету, але мобільний телефон я подав спільно ТВ. Допомагайте нам і віднесіться до цього зрозуміння. Так, телефон 063-403-2936. Це телефон спільно ТВ. Хто би бачив якісь підозрілі пересування по Україні людей Януковича, особливо кримінальної зовнішності в автобусах, то прошу подавати цю інформацію на телефон спільно ТВ 063-403-2936. І чоловіки, міцні чоловіки, записуйте в загони самооборони, отут, де запис справа від сцени. Загони самооборони, нам необхідно багато міцних, організованих чоловіків для захисту Майдану, для захисту України. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Андрій Парубій! Дорогі браття і сестри, ну ви бачите, цій нещасній, але гордій жінці я не можу не дати мікрофон. Баба Ганя, будь ласка. Добрий вечір, дорогі кияни і гості столиці. Ми сьогодні прийшли рятувати наше життя і дітей. Я дуже вдячна, що я попала на цей стілець сьогодні, того, що я дуже обіжена. Я з Хмельницької області, з Деревнянського району, село Лідке, Надіріджук, Ганна Андріїв. Я вдячна. Кухі 13-13-13. Звідки виїхали ці два автобуси зі спортсменами? Дуже дякую. Дякую, баба Ганна. Дякую. Дякую. Поможемо. Не треба з людей, ми самі вам поможемо, баба Ганна. І, друзі, шановні пенсіонери, шановні ті, хто має родичів пенсіонерів, якщо такі люди з такими, в таких умовах, в таких сюди приїжджають, то покличте їх. Тому що тут є 93 роки. Тут є такі люди. Поможіть їм і кличте їх сюди. Ми сьогодні виборюємо і долю інвалідів, і долю пенсіонерів, і долю їхніх внуків і правнуків. Так чи ні? Дякую, друзі. Ну а зараз я маю високу честь запросити Юрка Фединського. Ви знаєте? Петро Фединський з Америки. Знаєте, такий славний журналіст, дипломат, а це його племінник.
І там в Америці він живе Україною і для України, так як і весь його славний рід. Бачите, це рідкісний інструмент, торбан, так називається, який, до речі, зображений на нашій гривні. Це рідкісний інструмент. Як його не нищили тут, в Україні, разом з кобзарями, він живе тепер по всьому світу. Прошу, друже. Сьогодні сидять всякі президенти, всякі лідери духовні, та державні, та світські. І я дуже хотів посилати вам сьогодні послання від колишніх лідер український, і духовний, і державний, Іван Мазепа. Як він сказав, я сам бідний, я не здолаю, хіба тільки заволаю. Сьогодні я маю велику честь заволати його слово до вас, як то було 300 років тому. На жаль, Україна програла Полтавські битви, але сьогодні продовжимо нашу справу, щоб врешті-решт забрати назад, щоб скінчилося московське ярмо, щоб вони нас не маніпулювали через їхні рублі, через їхні державні маніпуляції. Це слово Гетьман Мазепа до вас сьогодні. Всі покою, щиро прагнув. Чом ти вельми славен, а я?
чарпали где хоч дві портур кам'яки. Все то фортель, що знавіла, я ж кінець сил не вміла. Третій мострі юж вольгує, і їй вірне послугує. Твойна матку нарікає, і недолю проклинає. Ліпше було не родити, ніж левчати. Відакші ті от всіх сторон ворогують, вогнем мечем руйнують, от всіх сторон ворогують. Ще раз, Яник, якщо ви будете приходити на Майдан, бажано йти по двоє, троє, четверо, ну не менше там трьох-чотирьох, щоб ви безпечніше почувалися, бо тому що можуть провокувати десь Януковичі і його поплічники, СБУ і так далі. Так що будьте обережними. Але відважно йдіть на Майдан, нічого страшного, просто можливий такий варіант, що вони можуть якось щось там дочіплятись, перевіряти. Будьте дуже-дуже уважними. І в духу любові йдіть на Майдан, це потрібно. Ви потрібні завтра тут. Бережіть себе, трошки побули, без страху, без нічого. Край поборонили і на відпочинок. Хай сусідка, кума йде, чи куминя з кумом. Міняємося, бо в них там ротація дуже жорстка. Три дні побув і помінявся. Тиждень це...
Дякую за інформацію, Аліс. Наше з вами здоров'я належить не тільки вам, а всій українській нації. Так чи ні? Так, вже стрічечку зробили. Гаразд, ви вже там можете собі оперативну інформацію отримувати зі стрічки оперативної. Я би навіть сказав глибочайшого удовлетворення. Я передаю мікрофон і цю сцену. Що до студента, пам'ятаєте, студент, у вас настройки нещасливі случаї були, не будуть. Гурт 2 із славного містечка Градець. Є інформація, що в Євпаторії зараз обшукують телеканал, єдиний, який надає правдиві новини. Так що далі влада робить репресії потужні. Так що вона буде спровокувати завтра. Люди, які завтра приходите на Майдан, будьте обережними, просто не провокуйтесь на криваві конфлікти. Все має бути мирно. Не провокуйтесь, якщо вас будуть до якоїсь перепалки словесної затягувати чи ще чогось. Ми – мирна акція, і це маємо пам'ятати. Господь нас обереже, і це козна. Це безвізова пісня для вас. Слава Україні! Микоя, дякую, що Чорноморський флот з нами. Дякую дуже. Влад Онуфрійчук, дякую, що ви завтра будете з нами. Приїжджайте і ходіть по кілька людей і в жодному разі жодних силових варіантів. Ми мирна акція. Пам'ятайте, що вони будуть, напевно, провокувати агресію в нас. Жодної агресії. А на Майдані, якщо ви прийшли, знайдете масу людей цікавих, щирих. А якщо ви будете ще працювати, то знайдете друзів справжніх, бо праця спільна єднає. Корсун Шевченківський, дякую, що ви доєднуєтесь до нас. Наші чеські друзі гарно співають, заводять публіку. Владислав, дякую, що подумками з нами. Хорошої вам праці. Торонто, дякую за те, що єднаєтеся з нами. Пан Делех, дякую за слушне зауваження. Хмельницький, дякую, що ви їдете. Чекаємо на вас. Знову ж, як приїжджаєте, будьте всі разом, тримайтеся і не відповідайте на провокації, словесні чи будь-які. Окей. Я певний, що Янукович буде провокувати якийсь конфлікт. Йому потрібна провокація.
всієї Чехії. Вчора ми зробили міні-майдан в Брні. Слава Україні! Андрес Стельман, я не дивуюся, що Кравчук не має ні поняття. Ви висунули якусь таку тушку і все. Х'юстон, дякую, що ви з нами. Пончак, я думаю, що ми передамо, щоб на місці Леніна поставили пам'ятник героїв України. Хаменок, що ви саме маєте на увазі?